Святкові заходи в будинку культури села Одноробівка на Золочівщині не проводилися майже 15 років. Громада не мала коштів на ремонт та утримання такого великого приміщення. Відродити культурний осередок у селі взялися голова фермерського господарства «Альфа» Віктор Білінський та народний депутат Олександр Біловол. Для початку допомогли поміняти дах та вікна, відремонтували фоє. А місцеві жителі провели суботник, щоб навести лад і зустріти Новий рік у будинку культури. Люди прийшли, люди поклали неймовірні зусилля в тому, щоб придати закладу культури оце яскраве сяйво, яке ви зараз самі можете наблюдати. Многие подразделения нашего фермерского хозяйства «Альфа» принимали там участие. Вот у нас там ток, электрики, просто рабочие, учителя школы, выпускной класс, 11 класс. Все это сделано было с таким энтузиазмом. Першими розпочали святкувати діти. Директор «Альфи» подбав, щоб на новорічне свято потрапили малюки не лише з Одноробівки, а й з навколишніх сіл. Фоє будинку культури просто сяяло від новорічних прикрас та дитячих посмішок. А красуню ялинку для свята односельцям виростила у своєму дворі сільський голова Людмила Гой. Щоб десь вони проводили время, а не сиділи вдома. Для того, щоб діти розвивались, треба десь якесь поміщення. Я думаю, це хороше вони зробили. Велике щастя на сьогоднішній день, що оживили клуб. Ми дуже місні жителі, довольні. І Біловолу Олександру Ніколаєвичу, і Гой Людмилі Ніколаївні, і Білінському Віктору Івановичу, і районні раді. Всім ми дуже низький поклін. Віктор Білінський зізнався, навіть не очікував, що люди будуть настільки йому вдячні. Каже, щасливі посмішки дітей дуже тішать. Тільки я сьогодні благодарностей почув. Ви знаєте, що я навіть не вірив, що так це відклікнеться, що люди дійсно ждали, а діти. Тут, коли діти сюди зайшли, то я чув, це було буквально позавчора, коли на ялинку наряжали, то я чув такий крик, ну, возглас такої, такої, ви знаєте, неожиданності. Міть руки вверху і налево дотягніться, а потім вперед нагніться, і носом своїм коснітесь, і обніжено планете, низько присідайте, і тепер до самої ночі бодрий танець зажигайте. Одноробівський будинок культури колись славився по всій країні своїми художніми колективами, особливо народним хором. Тепер в Одноробівці планують його відродити. А у планах директора «Альфи» ще багато добрих справ. Ми в силу своїх можливостей допомагаємо будинкам культури, допомагаємо ФАПам, допомагаємо школам, дитячим садочкам в тих селах, в яких знаходиться господарство «Альфа». І я вам скажу, і не тільки в тих селах, а навіть і по Позорському районі –